Ділянкою дороги від села Кострино аж до Люти вже більш-менш можна їхати. А от далі не ями, а вибоїни. Там, да, там, але далі там що, робота там зупинилася. Яма на ямі. Часто ремонтують машини. Так що і пішком не можна проїхати. Не то, що на машині. Вчора ще йшла робота. Так, а тепер призупинили, не знаю. Може, в зв'язку з погодою? Чи дощ вроді би й не йде. Казали, що вже на Перечинщину забрали транспорт. Так що так. Будемо далі без дороги. Жителі села Люта лютують, що ремонтники так до них і не дійшли. Навіть техніку забрали. Залишили лише цей каток у селі Вишка. Скоро робили, а дощ падав, не пішли. Пішли. Ну, якщо люди взяти, вони не роблять. Місцеві, які проживають у населених пунктах, які знаходяться нижче Лютої, задоволені, що хоч полатали ями. Маленько ліпше, до тебе не ліпше. Ходять на Вишку, на туди-сюди, там маленько поплатали. Великобрезнянщина – туристичний район, тож стан доріг, який раніше відлякував туристів, мав би підвищити кількість відпочивальників. Хоч високий сезон ще не почався, та одного таки туриста зустріли. Я катаюсь на лонгборді, ну і для мене це не покатали дороги. Ну проїхати можна. Да. Я тут раніше не був і не знаю, які вони були до того просто. На ямковий ремонт ділянки дороги від села Кострино до Лютої Закарпатоблавтодор виділив 470 тисяч гривень. Поки що ямковий ремонт, потім будемо дивитися, що далі виділять. То не місцева дорога, то дороги обласні. І служба автомобільних не набалається, служба автомобільних доріг. Своїми селами ми зробили ремонт дороги Ямкові, теж ремонт, Дубриничі, Чорноголова дорога. Там таким методом пішли, як у цьому у Великій Добрині. Поремонтували підприємці самі за свій кошт, всі долучилися. Організувалися і зробили ямковий ремонт. До початку зими дорожники обіцяли відремонтувати ще один проблемний напрям дороги району – Великий Березний – Ростоцька Пастіль.